Вітаю, друзі! Ви на фабриці новин. Мене звати Євгенія Котнова. І мій співрозмовник сьогодні полковник запасу Генерального штабу Збройних сил України, військовий експерт Олег Жданов. Олеже Володимировичу, я рада вітати вас у нашому ефірі. Вітаю вас. Перед тим, як ми перейдемо до обговорення важливих тем та новин, попрошу глядачів, які дивляться цей стрім, підписатися на нашу платформу. Я нагадую, що це в цілому важливо для нашої роботи. Все банально просто. Змінилися алгоритми Ютубу, і все це впливає на просування відео. І, друзі, звичайно, закликаю вас підписатися на Ютуб-канал Олега Жданова. Там щоденна аналітика подій з фронту, зокрема. Олеже Володимировичу, якщо ви не проти, я б хотіла нашу розмову розпочати, я так вважаю, з край важливої теми. Зрозуміло, що ми про це неодноразово говорили вже в ефірі, але все ж таки. Атака на багатоповерхівку в Одесі. Кількість жертв зросла до 12, на жаль, серед них 5 дітей і є малюки. Президент після цього сказав, що затягування з постачанням зброї та ППО для України призводить до втрат, у тому числі серед дітей, та дорікнув партнерам за внутрішні ігри і суперечки. Президент Бар'є засудив ось цю російську атаку на Одесу, а глава МЗС Дмитро Кулеба закликав Захід змінити формули стільки, скільки потрібно, на так швидко і стільки, скільки потрібно. Олеже Володимировичу, скажіть, будь ласка, чому світ дозволяє вбивати Путіну українських дітей? Ну, на жаль, бачите, в стані реальної війни знаходимося тільки ми на сьогоднішній день. Весь світ знаходиться в стані мирного життя. Отут, до речі, було б дуже корисно, на мій погляд, щоб наше Міністерство закордонних справ через всіх дипломатів, які присутні за кордоном, розповсюдив цю інформацію, вплоть до виставлення там якихось плакатів, стендів на площадях з фотографіями. Такого злочину, як п'ятеро дітей за одним шахедом, ну, я не пригадую за всю цю війну. Просто треба доносити до суспільства. Ми розуміємо, що західна преса, західні політики, вони в першу чергу думають про себе, про свої там електоральні настрої, там про своє суспільство і таке інше. А тут треба просто створити суспільну думку, загальну суспільну думку, то неприємності вбивства дітей в Україні. І що такі речі в 21 столітті, коли ми там вирішуємо питання там космосу, інших пошуку інших цивілізацій, а все одно ми повертаємося до первобитного строю в плані, коли людина вбиває людину. Хоча ми кажемо, що людина, як там, homo sapiens, та людина, чоловік розумний. От. А з'ясовується, що не всі є людиною розумною. Так що я думаю, що це саме неінформованість і недостатня інформованість на сьогоднішній день суспільства в інших країнах. Десь більше, десь менше, але все ж таки жахіття війни, ну, скільки Європа вже перебуває в мирному стані, скільки, ну, Сполучені Штати взагалі 200 років вже, не більше 200 років не було воєнних дій на території Сполучених Штатів. Скажіть, будь ласка, а от створивши таку от потужну так інформаційну картину, як ви говорите, можна тоді змінити підхід наших країн, да, партнер-союзників до, зокрема, питання ППО? Там не тільки ППО, а питання взагалі постачання озброєння або, допустимо, вирішення або допомоги нам економічним шляхом, через економічні санкції, через фінансовий тиск на Російську Федерацію. 100% можна вирішити. Розумієте, коли суспільство налаштовано, от зараз там, от Німеччина, да, от там з Німеччини зараз там суспільство розколоте, і хто за те, щоб дати нам ракети Таурус, да, а хтось проти того, щоб їх дати. От. І судячи з настроїв самого канцлера Німеччини, ну, я не думаю, що суспільство сьогодні буде переконуватися в тому, що треба їх давати. От, тому що він несе в маси от ідею не давати. Там в решті країн, там в Британії, допустимо, навпаки, там, чи в Швеції, чи в Норвегії, чи в Фінляндії, там політики налаштовані більш рішуче і стосовно там допомоги, передачі зброї, і суспільство також налаштовано.
Тому це було би, а коли суспільство налаштовано, да, політики змушені, особливо в демократичних країнах, це ж не тоталітарні режими, політики змушені виконувати ті вимоги, які їм висувають їх громадяни. І відповідно, ми ж розуміємо, що можливо було і санкції ввести, да, більш жорстокі, ніж їх, і не розтягувати їх на 2 роки, а можна було вводити одразу. От. І зброю можна було надати. Чому зброя почала надходити тільки в 23-му році пішла більш-менш така вже і бойові броньовані машини, і танки, от, і основна маса артилерії вже постачалася. А в 22-му році там, ну, давали трохи, обсяги були набагато менше. І досі є ракети, оперативно-тактичні наземного базування, вони відсутні ще досі в переліку передаваємої зброї. Ну, про літаки я вже, це настільки ізбита тема, що весь світ вже чекає, коли вони з'являться. Дехто, мабуть, вже і забув, хто їх повинен надати, але всі чекають, коли вони з'являться в повітряному просторі України. Так, це так. Отже, Володимировичу, Туреччина сподівається, що переговори про припинення вогню в Україні розпочнуться найближчим часом, і міністр закордонних справ Туреччини сказав, що це не означає визнання окупації. Він каже, що обидві сторони досягли межі того, що вони можуть отримати війною. І ми вважаємо, що настав час розпочати діалог про припинення вогню. Це його цитата. За його словами, питання суверенітету і припинення вогню повинні обговорюватися окремо. Крім того, ми бачимо, що ось це мирне турне відправився спецпредставник Китаю. Він вже був у Москві і там зустрічався у Кремлі. І говорить про те, що також так потрібно розпочати всі ці перемовні процеси. Але ж, Володимир, з вашої точки зору, ось це все направлено на що? На захід, знову ж таки, на те, щоб підірвати нашу міжнародну підтримку України. І наскільки ось ці маніпуляції Кремля, ну якби, ну, мають вагу, скажімо так, на заході чи ні? Ну, бачите, Туреччина завжди діє в першу чергу у власних інтересах. Що сьогодні бентежить Туреччину? Туреччину дуже сильно збентежило те, що Росія з 1 березня припинила постачання палива експортно. І міністр, один із міністрів, по-моєму, закордонних справ, висловив дуже величезну стурбованість тим, що Туреччина, до речі, в 23-му, по підсумкам 23-го року, то вони зекономили на дешевому російському паливі, вони зекономили більше 2 мільярдів доларів Сполучених Штатів в своєму бюджеті. Тому це їх бентежить. І Туреччина зацікавлена, щоб почалися перемовини. А як казав, до речі, попередній представник Китаю Ван І, це бувший міністр закордонних справ Китаю, нині він голова адміністрації Сі Цзіньпіня. Так він казав, він, до речі, тоді оголошував варіант мирного плану Китаю, пам'ятаєте, да, де вони нам пропонували мир в обмін на території. І він тоді сказав дуже таку філософську фразу, якраз в філософії самого Китаю. Він сказав, що переговори треба починати. Ну, а далі вони можуть тривати нескінченно довго. Так що тут, в принципі, ми з вами скільки знаходилися в мінському форматі, в переговорному? 8 років? З 14 по 22, так? Так що ми це все проходили. Ми, на відміну від інших країн світу, ми розуміємо, що припинення вогню, коли війна не вирішила свої цілі, не досягла своїх цілей і не вирішила питання, які ставилися перед війною, вона повторюється. На жаль, світ забув, що Перша світова, вона не вирішила остаточно питання, які ставилися перед цією війною, тому сталася і Друга світова війна. Те ж саме, тільки в меншому масштабі, у нас в 14-15 роках не вирішено було питання, залишилася окупована територія України. І Росія не досягла цілі, які вона ставила, поглинання нашої держави. І ми отримали 22-й рік. Сьогодні нам пропонують знову противну паузу, почати перемовини, вести їх нескінченно довго.
шукати способи вирішення питань дипломатичним шляхом. Але а Росії потрібно, і це вже, до речі, мене там дуже радує те, що в Європі це починають розуміти, що для Росії це буде просто оперативна пауза, коли вона в якоїсь перспективі, в часовій перспективі, може відновити свій бойовий потенціал і бути готовою для наступного етапу ескалації конфлікту або у нас в країні, або його розширення на інші країни. Про що сьогодні нарешті вже заговорили більш-менш серйозно в європейських країнах. А можна зробити висновок, що це не впливає правильно на наших партнерів? Що? Тобто можна зробити висновок, що ось ці заяви, зокрема, да, так і Туреччини, і міністра закордонних справ їхні, вони не впливають на наших партнерів у Європі? Да, на більшість партнерів не впливають. Тут треба зауважувати, тому що ми ж зрозуміємо, що всіх не можна рівняти по одному шаблону, в кожного є власна думка. От, і на більшість партнерів це вже не впливає. Вони налаштовані на чітку, будемо так говорити, воєнну лінію, розуміючи, що без досягнення перемоги на полі бою з Російською Федерацією неможливо вести ніякі перемовини. Чому? Тому що Росія, крім мови сили, більше нічого не розуміє. Все решта – це обман, це намагання всіх перехитрити, всіх надурити і зробити, пообіцяти одне, а зробити зовсім інше. Вони ж, вруть на кожному кроці. Олеже Володимировичу, ви сказали про інтереси Туреччини, а інтереси Китаю? У чому полягають? А у Китаю торгівля летить. У них проблема, у них порти простоюють сьогодні китайські товари. По-перше, Китай втрачає інвестиції. Європа сьогодні займається питаннями війни і миру. Європа витрачає кошти на постачання зброї і дедалі більше. Слава Богу, вони переорієнтовують свої фінанси на закупівлю тих же боєприпасів. От зараз Європа виділяє там сотні мільйонів, деякі країни виділяють грошей на постачання, на закупівлю для нас боєприпасів. Виділяють на допомогу Україні, як державну допомогу для існування держави, так і на гуманітарну допомогу. Сьогодні і Китай втрачає ринки збуту. У Китаю величезні проблеми в економіці. Китаю треба вирішувати питання зі Сполученими Штатами. А Сполучені Штати на сьогоднішній день спочатку були повністю в нашій війні, а сьогодні Сполучені Штати в внутрішньому конфлікті. І цей конфлікт, до речі, знов ж таки пов'язаний, і внутрішній конфлікт, пов'язаний з війною України проти Росії. Тому що там ключовим питанням сьогоднішнього конфлікту є, вони намагаються там ще кордон свій сюди приплюсувати, але це, будемо казати так, це додаткова проблема. А основна проблема – виділення коштів Україні, Ізраїлю і Тайваню на військову допомогу. Тому Китай просто зацікавлений на сьогоднішній день в припиненні війни і в поверненні до економічних стосунків. А чи можна говорити, що сьогодні тут в Україні вирішується питання в цілому світопорядку? Так. На прикладі, точніше не прикладі, а наша війна – це інструмент зміни світового порядку. Причому у всіх сферах, починаючи від фінансової сфери і закінчуючи політичною сферою. І, до речі, ітоги нашої війни, як вона закінчиться, будь-яка війна колись закінчиться, не може вона тривати нескінченно. Навіть 100-річна війна і теж закінчилась, хоча тривала більше 100 років. От. Так от, в залежності від ітогів чи підсумків закінчення нашої війни, може змінитися світова модель або в позитивному, або в негативному контексті. От сьогодні вже більшість там політологів, світових особливо, говорять про те, що йде боротьба добра і зла. І світ може або скотитися в тоталітарний режим, коли основою міжнародних стосунків буде сила, буде право сильного, хто сильніший, той і прав,
Або дійсно ми отримуємо хоча б, ну я не кажу, що глобально, але хоча б в більшості світового порядку отримуємо демократичний зразок існування країн і демократичний розвиток міжнародних відносин. От просто навіть такий простий приклад, на що вплине результат нашої війни і що вона сьогодні показує. Вона показує, допустимо, що міжнародна система безпеки на сьогоднішній день все зруйнована. Вона зруйнована повністю до останнього камінця в її фундаменті. Вона просто не працює. Цими вихідними вороже Міністерство оборони Російської Федерації заявило, що окупований Крим атакували 38 українських безпілотників. Повідомлялося, що в окупованій Феодосії пролунали вибухи. У результаті був знешкоджений нафтопровід окупантів. Про це повідомляли партизани руху АТЕШ. Скажіть, будь ласка, а це вже щось схоже на ось ті, зокрема, рої дронів, так, про які ми раніше говорили, і про це масштабування? Чи ситуація з Кримом просто, ну, якби демонструє те, що у нас іншого виходу немає, тому що там, знову ж таки, Росія не стягнула, так, ППО до Криму, і, тобто, інакшого випадку у нас, інакшого виходу у нас немає в даній ситуації? Ну тут і те інше. Ну, по-перше, у нас немає іншого виходу в контексті того, що нам треба звільняти свої території. Нам треба повертати територіальну цілісність держави в міжнародно визнаних кордонах. А Крим – це Україна. І весь цивілізований світ на сьогоднішній день так вважає, і ніхто цьому не заперечує. Тому з одного боку так. А з іншого боку, я скажу так, що така кількість дронів говорить про те, що ми сьогодні стаємо дедалі більше здатними на нанесення таких масованих ударів. Діяли вони в складі рою. Чому? Тому що, я поясню, це в військовій термінології є таке розуміння, коли застосовуються алгоритми штучного інтелекту. Коли є командний дрон або є оператор, який управляє цим роєм, і дрони організовано, враховуючи сусідні, ті, які знаходяться поруч, вони атакують об'єкт заздалегідь створеним алгоритмом. От, так що, чи застосовувався тут такий алгоритм рою чи ні, поки що сказати важко, тому що подробиць немає. І, до речі, наші офіційні органи поки що не коментують з подробицями цю атаку. Але скажу так, що кількість вона вражає. 38 дронів, навіть якщо, ну, ми розуміємо, що вірити російській пропаганді – це себе не поважати, але тим не менш, 30 раз вони кажуть, що було 38, скільки вони там збили, я ставлю під величезний сумнів, але кількість вони називають і вірно. От. Но це говорить про те, що у нас з'являється дедалі більше можливості наносити такі комплексні або масовані удари дронами по військових об'єктах ворога. Якщо говорити про Крим та про Керченський, зокрема про звичайше Керченського мосту, то от цікаві події так відбулися у Німеччині. Міністр оборони Пісторіус вважає скандал із перехопленням Росією розмови між офіцерами Бундесверу щодо України частиною інформаційної війни. Відомо, що Міністерство оборони Німеччини ініціювало перевірку на предмет того, чи були перехоплені розмови представників військово-повітряних сил, які за твердженням російської пропаганди обговорювали підрив Кримського мосту ракетами Таурус. Зокрема, видання Wall Street Journal писало про те, що німецькі чиновники підтвердили автентичність цього запису. І там мова йшла про те, що Німеччина могла б дозволити поставити Україні знову ж таки 100 ракет. А конкретно, от якщо говорити про Керченський міст, то говорили про те, що знадобиться 6 годин для запуску ракети після отримання розвідданих про нову ціль, якщо її особовий склад буде належним чином підготовлений і матиме доступ до всіх необхідних даних. Ну, тобто така спецоперація обговорилася. Олег Володимирович, як ви вважаєте, тобто якщо такого роду, знову ж таки, інформація обговорювалася нашими партнерами, так, союзниками, тобто вже є усвідомлення, такі підтримка тоді України у цьому питанні. І як ви вважаєте, і виникає тоді проблема, чи разова це подія, чи структурна проблема безпеки?
Ну, давайте так. От, до речі, дуже, дуже гарний приклад, як працює російська пропаганда, коли вони з мухи зробили слона. От просто на ровному місці. Тут, до речі, на що головне, щоб я звернув увагу, ну, я думаю, що німецькі спецслужби звернуть на це увагу. Це особливо контррозвідка, що ну, перший вивод треба зробити, що вищих офіцерів Бундесверу прослуховують. Там, до речі, один із офіцерів використовував звичайний телефон в цій розмові. І мобільний телефон, і його могли прослуховувати. От його. А спецзв'язок там вже складніше. Це і то, те, що як вони прослуховували, як ця плівка чи запис цього розмови опинився в російських СМІ. От, і був переданий огласки. Хоча, якщо розбиратися з точки зору військової, то, до речі, ні канцлера Олафа Шольца, ні Пісторіуса, міністра оборони Німеччини, ця розмова взагалі ніяк не зачепила. От, ну, ніяк, в іміджовому плані вона їх не чіпляє ніяк. Це суто, ну, скажу так, битова розмова. З точки зору її змісту, це абсолютно битова розмова для військових. Ну, тобто, коли військовий з військовим щось там обговорює, а можна було... Абсолютно вірно. Вони розмова була про можливості сучасного озброєння Бундесверу. І вони, знаючи ситуацію, знаючи, що Україна прагне знести цей об'єкт, як зайвий і з точки зору як воєнний, він стратегічний, тому що він підпитує всю південну угруповання російських військ на нашій території, як в Криму, так і на південних окраїнах нашої країни. У мене на увазі там Херсонську і Донецьку області, узбережжя Азова. І тому з точки зору змісту розмови, ну, оцінити, наскільки потужна ракета «Таурус», її можливості стосовно знищення мосту, ну, абсолютно побутова розмова серед генералів, які знають її тактико-технічні характеристики. Вони припустили, скільки ракет треба для того, щоб його знищити, цей міст, фактично обговорили отаку операцію. Це ж не говорить про те, що вони реально сьогодні розробляють. Тим більше, що от питання передачі цих ракет, да, я зараз не беру політичну складову відносно Олафа Шольца, що його позиція категорично ні. Но стосовно передачі цих ракет, було сказано, що потреба 6-8 місяців для того, щоб навчити персонал, наш персонал, щоб керуватися цими ракетами, готувати їх до застосування і застосовувати. Так що, якщо би це питання і стояло, і сьогодні Олаф Шольц, допустимо, сьогодні Олаф Шольц каже, що так, передаємо ракети Таурус, так, то, ну, дай Боже, щоб вони до Нового року, до 1 січня 2025 року з'явилися в лавах Збройних сил України. Тому от, як спецоперація така, яка сколихнула, ну, принаймні, Німеччину, от, можливо, деяких ще партнерів, от вам яскравий приклад ІПСО з боку Російської Федерації. Дякую за роз'яснення. Олеже Володимировичу, президент Володимир Зеленський сказав, що головнокомандувач Збройних сил України Олександра Сирського є карт-бланш на кадрові зміни, і він сказав, що він очікує від нього конкретних пропозицій. Відомо, що в суботу Олександр Сирський заявив про кадрові зміни серед командирів бригад, дії яких несуть загрозу життю та здоров'ю підлеглих. Він сказав, що протягом 3 днів цілком стало зрозуміло, чому у разі однакових показників укомплектування особовим складом, озброєнням та військовою технікою одним бригадам вдається стримувати ворожі атаки та тримати позиції, а іншим – ні. Насамперед, це залежить від командира бригади, рівня його підготовки, досвіду, спроможності приймати адекватні та виважені рішення. Скажіть, будь ласка, якщо про це, зокрема, сам говорить головнокомандувач, то чи можна говорити про те, що це питання дійсно стоїть гостро, і чи вірне це рішення? Дивіться, справа у тому, що, ну, для мене трошки дивна така пізня реакція главкома.
Чому? То я поясню. Справа у тому, що він опановував посаду командувача Сухопутних військ. Він кожен цей компріг при призначенні проходив через нього. Стосовно системи військового управління, то оминути командування сухопутних військ при управлінні цими бригадами, ну, взагалі неможливо. Тому на сьогоднішній день, ну, от перше питання, благо воно вже сьогодні, ніхто про нього не згадує, про аудит, тому що, ну, ну, які війська можуть бути сховані, да, главком сухопутних військ. От, ну, я розумію, якщо б аудит проводився, якщо він проводився стосовно пошуку корупційної складової в самих бригадах, де хто не служить не перший рік, а на до лінії фронту так і не дійшов. От, хоча його посада, допустимо, передбачає участь в бойових діях. Я не кажу, що всі посади в бригаді бойові, є і не бойові посади. От. Але от тут, ну, дуже довго часу пройшло з моменту того, що нарешті почали розуміти, що у нас середня ланка управління, про що неодноразово говорили багато людей, що середня ланка управління в військах, вона потребує реформування і вона потребує заміни. Заміни от кадру в плані перестановки кадрів для поліпшення її функціонування, її роботи. Подивимось, судити сьогодні, там робити висновки дуже важко, тому що ми не знаємо результат, до чого це призведе. А зміна таких ключових фігур, як командири бригад, і там ще була розмова про офіцерів штабів бригад, от, які там не розуміють ситуацію, як було сказано, і куди направили там оперативні групи Генштабу для надання допомоги стосовно усвідомлення і аналізу обстановки, яка складається на ділянці застосування цієї бригади. Тут треба, я так розумію, треба взяти трошки паузу для того, щоб почекати результатів. До чого це поліпшить ситуацію чи погіршить ситуацію? В якому будемо сподіватися, що вона поліпшить ситуацію, але поки що, ну, я би не став робити висновки, а трошки почекав. У мене просто одне уточнення. Тобто, чи все залежить дійсно від укомплектування, так, як говорить, що однаково, як говорить Олександр Сирський, що однакове укомплектування, так, а ситуація різна. Ну, тобто, чи питання... Ні, навпаки, він сказав, що навпаки, я так розумів, він хотів підкреслити, що від укомплектування при однаковому комплектуванні. Да, Тобто він навпаки, він хотів відсіяти, відсікти от питання комплектування. Він взяв рівні умови для бригад, але ситуація в плані усвідомлення обстановки і управління бригадою в тих чи інших умовах, воно відрізняється. Так, це залежить суто від командного складу. Не кажу тільки командира бригади, взагалі від командному складу і головного органу управління бригади – це штаб бригади. Як штаб розуміє цю обстановку, як склалися в бригаді, ну, будемо казати, такі традиції управління цієї бригади, так вона і існує. А ці традиції і цю систему будує іменно саме командний склад. Добре, Олеже Володимировичу, і традиційно підготувала для вас триблет запитання, якщо дозволите. Скажіть, будь ласка, присутність солдатів НАТО в Україні покращить чи погіршить ситуацію? Ну, я думаю, на даний час вона погіршить ситуацію. Чому? Тому що фактично ці військовослужбовці країн-членів НАТО підпадають під пряме ураження з боку Російської Федерації. Розумієте, так як діє Росія, вони нанесуть удар по місту розташування цих офіцерів там чи військовослужбовців, а потім скажуть, а ми ж не знали, що вони там є. І ми наносили удар по військовому об'єкту. От як бачите, ну, з Одесою вони перелякалися, поки що реакції немає з боку Російської Федерації. От, я думаю, що вони
самі не очікували такого результату. От. Хоча ну, шахет відноситься до високоточної зброї, промахнутися ну, було неможливо. І якби він влучив не в цей під'їзд, а він мог би влучити в інший. Він летів взагалі в жилий квартал. От. Тому тут те ж саме буде. І цим країнам, підставляючи своїх військових під удар, треба буде реагувати в політичному плані або в воєнному плані. Це вбивство військового – це ж прямий напад. Бивського громадянина – це прямий напад на ту чи іншу країну. Це те, про що мріє Путін. Потім він скаже, ну ми ж звідки ми знали, що там країна НАТО. Так що я думаю, що в даному контексті це ну, гірше буде, ніж їх відсутність. От, ліпше б вони б зброю більше дали. Незгода між Макроном та Шольцем шкодить Україні? Думаю, що ні. Чому? Тому що це не стосується постачання озброєння. Це вирішення окремого питання стосовно надання військ Франції чи Німеччини в ну, розміщення іноземних військ на території України. Тут, до речі, навіть не стільки воно стосується, на мій погляд, Франції і Німеччини, скільки принципово. І якщо хоча б одна країна створить прецедент, в плані розміщення своїх військових, то її прикладу можуть послідувати інші країни. Я не кажу, що всі 100%, але інші країни. Тому це суто політична суперечка, на мій погляд, внутрішня між країнами-партнерами, я би так навіть сказав, не торкаючись НАТО. До речі, от ви навіть в питанні задали про НАТО, да? А я вам скажу, що там взагалі абревіатура НАТО і блок, як воєнний блок, не згадувався в цьому контексті ну не в якому разі. Там просто було розташування військ країн напряму, от як вони нам постачають зброю, незважаючи на те, що не країни НАТО, да, вони ж зброю нам постачають як країни-партнери України, кожна напряму. Так вони координують між собою, мають право на координацію дій, але ніхто не каже, що от ми країни-члени НАТО, і тому ми надаємо вам зброю від НАТО. Ні, вони надають зброю персонально. Тож те ж саме стосується і розташування військових. Це, будемо так казати, це прерогатива кожної з цих країн окремо. От. Так що я думаю, що не стосується стосовно... Бо ця перепалка між Шольцем чи суперечка між Шольцем і Макроном відносно розташування військ цих країн на території України. Захід посилить допомогу раніше, ніж ситуація погіршиться на фронті? Так, я думаю, що так. Я думаю, що навіть в цьому місяці ми вже почнемо потрохи виравнювати цю ситуацію. Я нагадаю, що на березень місяць Європейський Союз зобов'язався поставити нам 170 тисяч боєприпасів. На сьогоднішній день зібрано більше 50% необхідних коштів для викупу і транспортування 800 тисяч боєприпасів, які знайдені були от чеським президентом Петром Павлом. От. Так що я думаю, що і бачите, решта країн, до речі, в основному, ну, тут лідерами стають скандинавські країни, дуже приємно, стосовно формування і надання Україні нових пакетів військово-технічної допомоги. Ну, Німеччина, вона перша, як завжди, останній пакет, ми з вами там ознайомлювалися, там дуже, дуже багато всього вони нам передають. Так що ні, я думаю, що зараз вже в цьому місяці ми почнемо потрохи отримувати і потрохи вирівнювати. Доєднаються Сполучені Штати чи ні? Ну, подивимось. Там, до речі, теж з'явилося такий лучик оптимізму стосовно того, що може бути в цьому. Я так розумію, що я вже не кажу про дати, хоча там прив'язуються деякі американські ЗМІ до конкретних дат, а я вже не хочу до них навіть прив'язуватися, але скажу так, що в березні місяці можливо буде проголосовано пакет допомоги Україні. В повному обсязі чи в урізаному обсязі теж це вже стало дискусійним питанням,
Але сподіваємося, що все ж таки він надійде. Тому я думаю, що доводити до кризової ситуації ніхто не буде. Сьогодні вже західні лідери починають працювати над вирівнюванням цієї ситуації стосовно комплектування і постачання нам техніки і озброєння. Будемо сподіватися на це, Олеже Володимировичу, і, звичайно, будемо аналізувати всі події. Я щиро дякую за всі ваші цікаві відповіді, дякую за те, що ви знаходите та приділяєте час нашим глядачам та ділитесь своїми знаннями. Друзі, я також хочу подякувати за увагу і вам. Я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, залишайте свої коментарі та запитання. Ми читаємо, друзі, так і відбираємо такі цікаві питання, обов'язково ставимо нашим спікерам. Ще раз їм дякую за увагу. І, друзі, ще раз нагадаю, підпишіться, будь ласка, на YouTube-канал Олега Жданова. І зустрінемось у наступному ефірі.